Стелять, білять, фарбують. У Чернігівській школі номер 6 активно готуються до зустрічі учнів з 10-ї, яку тимчасово закривають через аварійний стан прибудови. Створюють для них комфортні умови, виділили кабінети, зробили розклад занять. Як триває робочий процес, бачили наші журналісти. Зранку до вечора триває ремонт у 6-й школі. Робітники поспішають встигнути підготувати кабінети. Для учнів з 10-ї школи віддають весь 3-й поверх. Кабінет заступників директорів буде в них на 3-му поверсі і вчителі. Учительська буде загальна на 2-му поверсі, як і завжди це було. Тобто всі розміщаються там нормально. От. А ось подгрупи вже будуть діти з 10-ї школи спускатися на 2-й поверх до нас. В цілому на 3-х поверхах школи ремонтують 12 кабінетів. 5 для молодших класів на 1-му поверсі та 7 для старших. Втім, деякі кабінети, як, наприклад, інформатики або фізики, будуть спільними. Будемо разом розумітися. Звісно. Першачки і взагалі початкова школа постійно питає, коли вже прийдуть, бо вони більш такі відкриті, мабуть. Але і старша основна школа абсолютно нормально сприймає це. У 6-й школі своїх дітей підготували, зібрали їх і пояснили ситуацію. Тож на нових учнів тут чекають і не розуміють, чому батьки та діти з 10-ї школи проти переходу. Місця, каже Тетяна Ющенко, вистачить усім. Вирішили вже і питання з розкладом. Навчатимуться діти в одну зміну, але графік буде щільним.